Адміністрація Байдена, так, ну і ось новий президент Сполучених Штатах. Це для нас реальний шанс від партнерства перейти до союзництва? Я завжди говорив, що завжди м'яч на полі України у відносинах з Сполученими Штатами. Наскільки ми готові до союзництва, як ви сказали, настільки і США будуть готові. Я не бачу, щоб ми були готові. Нам зараз, у нас рівень стратегічного партнерства, який вдалося відновити з 2014 року, і багато завдяки чому волонтерам, які на фронті були, показали здатність захищати країну, стояти проти агресії і показали своє бажання жити в майбутньому в НАТО, в Європейському Союзі. Тобто вони це зробили, і влада також українська це підтримала. І, в принципі, в цьому плані консолідація далі продовжується зараз. Але чого немає? Немає конкретних багатьох дій, які б це стратегічне партнерство поглибили, проширили. Це ж не забезпечиш тільки мантрами, що у нас все хорошо. Тобто це треба робити конкретні кроки, непрості кроки, показувати Сполученим Штатам в конкретних випадках. От Motor Siege показали свої там бачення. Який би складний не був би цей кейс чи цей випадок, але б тут зробили вибір. Ну, фактично зробили вибір там, не так, мабуть, як треба було би по нюансам, але побачимо. Між Китаєм і Америкою, да, які, до речі, зараз проводять переговори і дуже конфліктують в плані. Так. Тому нам треба самим підсилюватися для того, щоб претендувати на можливість такого союзництва. Тому що союзники – це, як і стратегічні партнери, це ще вищий рівень. Це спільні цінності, спільні правила гри. Тобто, колись ми робили в свій час в аналітичному центрі аналіз, що таке стратегічні партнери. То я це кажу як аналітик. Крім того, що у вас мають бути спільні цілі, які ви не можете досягти один без одного. Це така дорожня карта. Ні, це не просто дорожня карта, це базові принципи співробітництва. У 2008 році ми з США їх закріпили в хартії про стратегічне партнерство. Там все написано. Тобто, там мають, ну якщо спростити ситуацію. Якщо зовсім спростити, от американський громадянин, як, наприклад, представник нашої діаспори, да, який там, може, потім буде подвійне громадянство, він буде і українець, і американець, от йому було байдуже, куди йти в суд, в американський чи в український. І там він буде впевнений, що отримає справедливе рішення. І там він буде знати, що послуги йому надані нормально. І там він буде знати, що великий бізнес може лобіювати, але не може призначати своїх людей на державні компанії, просто отак от ставити їх і корупційно потім керувати. Не може бути без правил фактично робота законодавчих органів, коли вони куплені багато в чому олігархами. От якщо так буде, оце от база для союзництва. Без цього нічого не буде. А далі вже виникає питання спільної оборони, і так далі, і так далі. Тому на ваш від, я чому так довго говорю, тому що пояснити свою відповідь, що ми союзницьких відносин зараз США мати не будемо. Нам би стратегічне партнерство зараз поглибити і закріпити. Тобто конкретними діями. Хоча б комісію по стратегічному партнерству провести для початку.